Торік поряд із селом Підгадці Кропивницького району розпочалося будівництво асфальтового заводу. Цьогоріч люди вийшли на акцію протесту. Чому так, сьогодні говоримо із Сергієм Левченком, очільником Великосеверинівської об'єднаної громади. Він розкаже, яка зараз ситуація і загалом, як живе громада. Добрий вечір. Доброго вечора. Отже, яка зараз ситуація із асфальтним заводом? Асфальтний завод будується, продовжується будівництво. Наскільки мені відомо, там було проведено безліч перевірок, в тому числі перевірка ДАБІ «Україна», перевірка екологічної інспекції. По ДАБІ «Україна» нам надійшов лист, ми з ним ознайомились. Відповідно до цього листа, порушень щодо дозволу на надання будівництва не виявили. Виявили порушення щодо проведення експертизи самого проєкту на це будівництво. В чому порушення? В тому, що проєкт погоджувався без надання висновку ОВД, висновку оцінки впливу на довкілля. Але це не є підставою для скасування дозволу на будівництво. Експерт, який проводив, буде оштрафований, і він зобов'язаний надати новий висновок про експертизу даного проєкту з рахуванням уже висновку ОВД. Але наскільки я розумію, процес виділення земельної ділянки і потім побудова підприємства – це доволі тривалий такий етап. І на кожному з цих була така можливість в громади зібратися на обговорення і сказати своє слово, а не вже аж фактично там через рік. Чому так відбулося? Так, дійсно, процес оформлення всіх попередуючих документів до початку будівництва, він досить тривалий. Якщо ми подивимося, що земельна ділянка власнику виділялася в 18-му році, будівництво почалось в 19-му році, тобто це цілий рік, проводились ще певні дії. Воно собою передбачало розробку детального плану території для того, щоб змінити цільове призначення. Детальний план території обов'язково, згідно законодавства, виставляється на громадські обговорення. Громадські обговорення проходять тривалий термін протягом місяця. Люди були ознайомлені, висвітлювалася інформація на сайті сільської ради, висвітлювалася інформація в засобах масової інформації друкованих. Зауважень тоді не було. Після затвердження цієї документації відбувається зміна цільового призначення земельної ділянки, бо є підстава, да, обґрунтування цієї зміни. І коли розроблявся висновок оцінки впливу на довкілля, він так само проходив громадські обговорення. І ці громадські обговорення відбулися, але ж, на жаль, також там прийшло дуже мало людей, які, в принципі, послухали, нічого, можливо, зрозуміли, не зрозуміли, але вони сказали, да, це добре. Тоді чому була така чином реакція на початку цього року і спротив був? Ну, це я розумію, вигідно, що це, що це, скоріш за все, просто брак оцієї інформації, хоча ми, як орган місцевого самоврядування, ми завжди на своєму офіційному сайті це все друкуємо, тому що не один детальний план розроблявся, і ми постійно друкуємо, що, шановні, ось є питання, будь ласка, надавайте свої пропозиції. Можливо, ну не знаю, можливо, не донесли ми цю інформацію, можливо, люди не хотіли її чути, цю інформацію. Воно ж легше критикувати, коли воно щось є, ніж критикувати на стадії виготовлення, в процесі цього будівництва. Ну, в цілому, якщо говорити про інтереси громади, це добре, коли з'явиться підприємство на території громади, чи це не надто добре? Мається на увазі, це ж довкілля і так далі. Ну так, да, якщо ми маємо тут розглядати в різних площинах, мабуть, цю тему, да, тому що якщо ми розглядаємо стосовно там наповненості бюджету, робочих місць і таке інше, можливості закупівлі тої ж самої асфальтобетонної суміші за менш, ну, нижчими цінами в зв'язку з тим, що нам не треба робити доставку цієї асфальтобетонної суміші, то це добре. Якщо ми розглядаємо з точки зору довкілля, то це, можливо, не дуже добре. Але я так розумію, що ці всі асфальтобетонні заводи розробляють висновок оцінки впливу на довкілля, і в цьому висновку передбачаються певні норми викидів. Тобто і ці норми мають відповідати існуючим на сьогоднішній день СНІПам, ДБНам і таке інше. Ваша позиція як голови об'єднаної громади?
Я як голова об'єднаної громади, я вам можу сказати так, що я не був особисто за будівництво цього асфальтобетонного заводу, але рішення про виділення земельної ділянки, про зміну цільового призначення приймається радою. Більшістю голосів рада приймає це рішення, відповідно, я як голова маю ці рішення виконувати. Тобто ці рішення були виконані, навіть інспекцію ще було і перевірено законність прийняття цих рішень, і була надана оцінка, що рішення відповідає чинному законодавству. Будемо так казати, в свій час я навіть звертався до деяких з активістів, які проводили зустрічі, проводили акції протесту, про те, що у нас має будуватися оцей асфальтобетонний завод, і поки що ще немає ніяких дозвільних документів, можливо, давайте якісь вживати дії. Але на той час чомусь вони були проігноровані, мої оці посилання, а вже потім, після того, як це будівництво було розпочато, люди почали бачити, що це дійсно не просто було мною сказано, а це дійсно воно так відбувається. Угу. Якщо говорити, вже задали про бюджет громади, коли створена ваша громада і який бюджет на сьогодні в неї? Великосеверинівська об'єднана громада була створена 27 квітня 2017 року, у нас відбулись вибори. І з цього часу у нас була створена Великосеверинівська об'єднана громада, до складу якої увійшла Великосеверинівська сільська рада і Осетнярська сільська рада. Угу. Бюджет громади на сьогоднішній день у нас складає 32 мільйони. Із них 21 мільйон – це власні надходження, 10 мільйонів – це субвенція на заробітні плати вчителям. Ну, у вас така солідна громада. Якщо судити з бюджету, то… Як сказати, солідна, не солідна, мене радує в цьому, що частка власних надходжень у нас більше, ніж 50%. Це дуже добре. Угу. Сьогодні ми, коли говоримо про об'єднані громади, хочеш, не хочеш, але все одно ми мусимо повернутися до питання нового перспективного плану, який навесні у нас погодив Кабмін. Наскільки це вас торкнеться чи не торкнеться вас ця тема? Ну, це торкнеться безліч громад, безліч сільських рад, в тому числі і нашу об'єднану громаду, тому що до складу Великосеверинівської об'єднаної громади, згідно цього перспективного плану, будуть приєднані ще дві території. Це Созонівська сільська рада і Високобайрацька сільська рада. Територія буде не дуже зручна. Чому? Тому що вона буде у нас витягнута. Зручна територія, коли вона має якесь завершене коло або квадрат, воно тоді зручно по використанню транспорту, по використанню там інших можливостей. У нас територія буде витягнута, але у нас є деякі інші моменти, які теж будуть впливати на розвиток цієї території. Це дорога місцевого значення, дорога державного значення, які проходять через наші території. Це київське направлення, дорога М-14 і знам'янське направлення. Так. І що це означає? Що це означає? Ну, тому що, я так розумію, що логістика, потоки транспортні, вони йдуть по цим дорогам. І є наших людей, які займаються підприємництвом, є такий шанс використати свої задумки про те, щоб зробити якийсь певний сервіс для цих транспортників. Угу. Ну, це непогано. А взагалі, як населення цих громад, цих двох населених пунктів, як воно відреагувало на те, що доведеться об'єднуватися уже з існуючою громадою? Ну, мені важко коментувати, як думає населення в цих територіях, але я можу зробити певні висновки по тому, як об'єднувалася вже наша існуюча на сьогоднішній день сільська рада. Населення завжди це сприймає не дуже добре. Не дуже добре. Чому? Тому що завжди краще мати свого керівника на своїй території. Це зрозуміло. Люди так звикли, люди знають, що в будь-який момент можна прийти до сільського голови, який знаходиться в їхньому селі, і своїми проблемами вирішити їх або ж отримати якісь відповіді для подальшого вирішення. В даному випадку буде трошки складніше, тому що перше, що стане як таким основним фактором, це доступність мешканців цих територій до центральної садиби. Оскільки, якщо це брати місто, то для міста це простіше, да, транспортне сполучення нагороджене і таке інше, то для сіл це трошки складніше. Зараз у нас
вже деякий період часу ми проводимо тендер на автобусний маршрут Осетняшка-Підгайці. Угу. І, на жаль, ну, не виходять поки що перевізники на дане перевезення в зв'язку з тим, що маршрут, ну, фактично, він не рентабельний, оскільки він прив'язаний до, згідно закону про автомобільні перевезення, він прив'язаний до приміського маршрута. Якби він був прив'язаний до міського маршрута, угу, то тут би сенс би був. Я зрозуміла. Ми вже саме торкнулися теми бюджету. Взагалі, як відбувається розподіл? Чи він пропорційний між учасниками громади, чи ні? І чи ви вже прораховували два нових населених пункти, які долучаться до громади? Які у них бюджети? І чи вам вистачатиме всього на усіх розділити? Ну, давайте так. Я спочну з одного. Да? Так, да, бюджет територіальної громади фактично у нас розподіляється пропорційно по територіям. Ми маємо три великі населених пункти – це Підгайці, Велика Северинка і Осетняшка, і три невеличкі населені пункти, такі як Петрова, Кандаурова і Лозуватка. То фактично ми його розподіляємо рівноцінно на ті чи інші території. У нас є дві школи, два садочка. Що одна школа, що інша школа, ну, ми зараз більше вкладаємо кошти саме в безпеку, саме в розвиток освітньої галузі, дошкільної освіти, uh-huh, і таке інше. І ми робимо одночасно. Якщо ми робимо протипожежний захист, то він у нас робиться як в одному садочку, так і в іншому. Якщо ми робимо щось по школам, якісь придбаємо інтерактивні комплекси, там комп'ютерні класи, то воно так само забезпечується, як центральна школа, так і філія. Тобто у нас завжди воно так розподілялося. Я не можу сказати, що ми кошти використовуємо тільки на одне або щось на інше. Якщо так подивитися в тому, що у нас є, то саме, будемо так казати, обіжений населений пункт в питаннях фінансування – це у нас село Підгальці. Але є і певні причини, чому воно так відбувається. Тому що в Великій Северинці, в Осетняшці є школа-садочок, в Підгайцях цього немає. Відповідно, ці бюджетні установи потребують більшого фінансування. Mm-hmm. В Підгайцях, до речі, у нас, крім будинка культури, фельдшерського акушерського пункту, більше соціальних таких наших об'єктів нема. Але в цьому році вже в нас завершився тендер. Єдине, що ми ще не визначились з переможцем цього тендера, це прямі відкриті торги на реконструкцію цього будинку культури. І там бюджет склав, ну, більше 4 мільйонів. І в цьому році у нас заплановано 1,5 мільйона. На виконання, mm-hmm, цих робіт. І в наступному році ми продовжимо ці роботи. Але я думаю, що розпочнемо ми їх вже після виборів, можливо, щось до виборів, бо це також одна територія, де ми можемо розмістити дільничу виборчу комісію. До виборів повернемося згодом. Все-таки я б хотіла почути, що інші ці громади, дві, які долучаться, знову ж таки, після виборів. Що вони нам можуть надати в якості фінансування, так? Ну, попередньо ми, звісно, прораховували, але це цифри, ну, досить такі... Приблизні, так, да, досить приблизні. До нас зайде непоганий податок на доходи фізичних осіб. А з цих двох територій це близько 7 мільйонів. Буде вже інші податки стосовно там підприємців, єдиний податок, єдиний соціальний внесок до нас не заходить. Земельний податок – це не такі великі податки, які, угу, нам будуть надходити з цих територій. Але ПДФО – це досить суттєво, тому що навіть зараз в структурі нашого бюджету ПДФО – це, мабуть, третя частина бюджету. Угу. Ну і останнє запитання, як домовлялися. Чи будете балотуватися знову на очільника об'єднаної громади? Ну, це складне рішення, але все ж таки так, я буду балотуватися. Чому? Ну, я вам поясню таким чином, що ті задуми, які були в 15-му році, коли я очолив Велику Северинівську ще сільську раду, необ'єднану, угу, громаду, і я бачу, що все його реалізувати не вдалося. Мені хочеться реалізувати все ж таки те, що я хочу. Тим більше у нас розвивається досить добре спортивний напрямок, у нас розвивається досить добре якісь там залучення дітей в гуртки, в гурткову роботу. Ну, одним словом, хочеться, щоб ця територія жила.
Хочеться, щоб не виїжджали люди з наших територій, а все ж таки залишалися на місцях. А для цього саме головне – це створити робочі місця на цих територіях. А що, в принципі, ми і працюємо над цим постійно. Ми резервуємо земельні ділянки, ті, які можна віддати під бізнес. Ми не віддаємо їх під особисте селянське господарство, хоча люди хочуть отримати їх. Але ж ми їх резервуємо, тому що ми розуміємо, що якщо навіть колись ми знайдемо інвестора, але не буде де йому побудуватися, то ми його просто втратимо. А основна проблема населених, малих населених пунктів, сільських територій – це відсутність ринку праці. Ну, я вам зичу завершити все, що ви почали, і будувати плани на нові проекти. Нагадаю, у великому інтерв'ю сьогодні спілкувалися із Сергієм Левченком, очільником Великосеверинівської об'єднаної громади. До зустрічі!